Отже, сьогодні ми з вами говоримо про фразу, яку ми можемо використати замість фрази «сподобало мені ще coś». Наголошую, що це буде розмовна форма. Ми її не використовуємо в офіційних ситуаціях. Але мушу теж ще перед тим нагадати, що я Світлана, викладачка польської мови, і запрошую вас підписатися на мій блог, тому що тут багато корисного і класного про польську мову. Отже, що ж ми кажемо, коли нам щось сподобалось, або українською ми кажемо, нам щось зайшло, мені зайшла ця пісня, можемо польською сказати, але мені сядла та пісенька, як мені зайшла ця пісня. Мені цей фільм зовсім не сподобався. Цей фільм в ogóle мені не сядł. Цей фільм зовсім мені не зайшов. Ewidentnie siadła mi ta książka. Мені ця книжка зайшла, перепрошую, на 100%. No i tak tyle z masłem i solą siadły mi też na maksa. Bardzo pyszne.